Свято наближається, а подекуди вже набирає серйозних обертів. Як у Берліні, ще й зима не настала, а там уже стоять вогнями святкові гірлянди. Аліса Орлова з подробицями. Цьогоріч найчарівніша пора року прийшла до німецької столиці рано. Ще грудень не почався, а берлінський ботанічний сад вже засяє тисячами різдвяних вогників. Хоча зазвичай наводити красу з нагоди прийдешніх різдвяних свят тут починали пізніше. Та керівник компанії з благоустрою вирішив, що саме зараз ідеальний момент. Нещодавно я був в Англії, там вважаю, що ідеальний період для створення різдвяної атмосфери – це кінець листопада, початок грудня. У цей час люди вже живуть у так званому предсвятковому режимі. Ви не повірите, на відкриття різдвяного саду прийшла понад 1000 людей, отже ми не помилилися. Люди справді вже зараз бажають зануритися у святкову атмосферу і відпочити в цій затишній казці. Єдиною перешкодою на шляху організаторів була погода. Ще минулого тижня стовпчик термометрів не опускався нижче 20 градусів тепла в день. Отож, облаштовувати різдвяні сади та ярмарки було б недоречно. Два тижні тому в нас була конференція в Берліні, Дрездені та Штутгарті. Ми там теж оздоблюємо різдвяні сади. Температура була плюс 23-24. Я аж налякався трохи, думав, зима взагалі прийде. Тому я дуже радий, що стою зараз у зимовому шарфі та теплій курці. У різдвяному саді три десятки світлових інсталяцій та більше як 1,5 мільйона ліхтариків, які прикрашають дерева та кущі уздовж стежок. Їхня загальна довжина – понад 2 кілометри. Одна з найяскравіших інсталяцій – це дерево бажань. Сторічний бук у блискучих вогниках та дзвонах. Люди вірять, якщо доторкнутися до нього та загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Я справді відчула різдвяну атмосферу. Хоча на вулиці досі тепло і осінь, вочевидь, вирішила затриматися, ця святкова ошатність піднімає настрій. Звісно, було б краще, якби випав сніг, але з іншого боку, поки тут менше людей, можна сповна насолодитися прогулянкою, ботанічним садом, вогниками та музикою. Нам дуже сподобалось, красиво і святково. Торік різдвяні сади у Берліні відвідали 145 тисяч людей. Цього року очікують навіть більше. Гості прийматимуть до 6 січня. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.